Ні, вони працюють, працюють, стараються, працюють. Ну, може, щось не так і не виходить, але вони працюють, вони стараються, в крайньому випадку. Я не знаю, вроді порядок в місті, як можна сказати. Ну, нормально, я думаю. Це ж повищення на квартирі, виконавчий комітет це все зробив. То як я можу до нього відноситися? Ну, мером дуже задоволена, він молодець у нас, так помінялось місто прийому. Нас на остальних я не знаю. Ну, та так нічого, вроді, ну, лучше немножко зробили, да, акуратніше. Вони практично не працюють, зовсім не працюють. Красивіше, дороги стали кращі, бордюрчики поробили, ось центральна вулиця взагалі чудова стала. От, гарно, звісно, аеропорт теж змінився. Ну, скажімо так, я не так вже добре знаю, як вони працюють, але ж є питання гострі, які ще мають вирішуватись, тому є над чим працювати. Ні, недовольна. І взагалі нашим правительством недовольна во всіх відносинах. Это, вы знаете, хуже, чем наше правительство это. К нам еще, по-моему, никто не относился. Ну, хоть как-то людей слышали, видели. А сейчас людей, по-моему, и не слышат, и не видят. Они только слышат себя. А ось місцеві депутати, чи достатньо вони добре працюють? Вообще не работают. То же самое, как говорят, рыба не с головы, правильно? Что там, то и здесь. Если бы там работали, и здесь бы работали. И во всех подразделениях, абсолютно.